говорите. Но в отличие крымских татар, допустим, от любых других национальных меньшинств Украины, состоит в том, что у нас нет другой этнической родины. В отличие от армян, от греков, от других людей, у них есть государственное право. У нас нет. Более того, умножаем на 2, если не на 10. Наша родина находится в оккупации сейчас. Да? И Гульнара, наверное, имеет в виду, будет ли какое-то особое внимание этому уделяться, потому что одновременно Россия сейчас распространяет ложь. Она повторяет советскую ложь о предательстве крымских татар в годы Второй мировой войны. О том, что это один из многочисленных случайно оказавшихся этносов там. Да? И вот что Украина противопоставить может этому? Как она должна поддерживать именно нашу историю крымских татар, нашу историю Крыма, не их, которую они сейчас будут придумывать, начиная от того, что Крым это там родина русских людей и так далее. Ну, знаете, даже слышали все. Херсонес. Да. Ну, той захід, ті заходи, які має зробити інститут, вони пов'язані з історичною правдою. Ми маємо показати і розказати і підсвітити, в тому числі, багатосотлітню історію життя кримських татар. І, наприклад, для мене було абсолютним подивом, що більшість людей не знали, що Петро І платив данину кримському хану. От, наприклад, і такі речі... Неприятності швидко забуваються такого роду, да? Ці і такі речі, вони мають стати частиною, і вони будуть частиною програми інституту. Ми маємо розказати про і культуру Криму, і про Кримське ханство, і про складні. У нас не були однозначно райдужні стосунки, але це були стосунки там воюючих або союзних держав, які то з тими воювали, то з тими. Це були нормальні середньовікові відносини між державами. Тут дуже важливо, те, чого боїться Росія – суб'єктність. У кримських татар була суб'єктність тоді, коли російську суб'єктність ніхто взагалі не помічав. Так? І про це треба розповідати. Якщо